Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич. Це проект «Без цензури». Підписуйтесь на наш канал кращої української аналітики в Ютубі і поїхали. Отже, сьогодні ми з вами безумовно поговоримо про найсвіжіші новини про Володимира Олександровича Зеленського, президента України, який за останні два дні став сам по собі деопосередковано головним ньюсмейкером. От, і все це в дикий негатив щодо нього. Власне, знаєте, якщо хтось очікував чорних таких от лебідок, які мають змінити ситуацію, то цілком можливо ці лебідки і почали літати, точніше пролітати. Отже, як ви знаєте, на минулих вихідних в Трускавці, в готелі «Ріксос» проходило партійне збіговисько «Зе влади», яке було організоване нібито для того, щоб, власне, якось влаштувати якийсь типу а-ля корпоратив, якось, знаєте, об'єднавчий для партії. По факту ж він насправді приходив, знаєте, для того, щоб всі депутати, що називається, особисто присягнули на вірність Володимиру Олександровичу. А конкретно мова йшла, звичайно, про відставку спікера Дмитра Разумкова, яку, власне, обіцяють на цьому тижні розпочати ці ребята. Ну і я хочу сказати, що я вам уже багато разів пояснював, можу пояснити ще раз, що для цього це робиться, для того, щоб не просто мати вигідного спікера, який буде проводити всі потрібні Зеленському ініціативи через парламент, але і для реалізації от тої самої схеми, яку вам чи не перше розказував ще влітку з приводу дочасних президентських виборів, які, власне, давно витають в головах мешканців Банкової, тому що вони прекрасно розуміють, що на парламентських вони нічого нормального вже не виграють. Тому вони хочуть спочатку президентські перенести перед парламентськими, типа виграти їх, поки у Зеленського хоч якийсь рейтинг і є можливість. Ну, а потім уже, типа, рішать по мірі настання проблем. От. Ну, і, звичайно, для реалізації подібної схеми потрібна така, знаєте, людинка, на яку все залишиться, якщо ти здаєш відставку на час виборів хоча б, яка буде все виконувати, яка буде дуже відданою, чесною і так далі. Ну і це, звичайно, не Разумков вже, а товариш Стефанчук. Але все це насправді абсолютно вже не так важливо, тому що, повторюся, дві дуже важливі речі відбулися, власне, буквально в один день, в неділю. Отже, про що йде мова? По-перше, ну, давайте розпочнемо все-таки, напевно, з досить дивних заяв, які були зроблені Зеленським, які за великим рахунком тягнуть на публічне зізнання в скоєнні тяжких злочинів проти держави. Поменше, просто менше і не скажеш. Отже, під час такої підсумкової прес-конференції, яку Зеленський проводив в Ріксосі, він заявив, фактично, ну, як сказати, що напряму винний в зриві цієї операції. Я, з вашого дозволу, навіть зацитую його слова. Він сказав так: «Моє обговорення питання вагнерівців було з Лукашенком по телефону. Це правда». Тобто, виходить, коли він ще буквально там кілька місяців тому брехав про те, що він взагалі нічого про це не чув, то це, значить, він брехав. Я вже мовчу про Єрмака і всю його клієнтелу. Так от, коли вони заїхали автобусами на територію Білорусі, у мене була розмова з президентом, і я йому сказав: там у вас бойовики і у нас є інформація. Ще раз, увага, ви все це почули, друзі? Тобто президент напряму визнає, що така операція не просто була, а що він повідомив, ну, фактично, Росію в даному випадку через Лукашенка про те, що туди заїхали люди, яких українські спецслужби з допомогою американців турок збиралися виманити на територію України, де їх мали, ну, ви пам'ятаєте цю історію, пустити літак з тими, хто винний там збиті Боїнга і багатьох інших українських транспортних літаків. І от ми вперше почули, що Зеленський напряму визнає, що це саме він повідомив Лукашенка про це. Йдемо далі. Значить, Лукашенко, він відповів, що ми вивчимо це питання і обов'язково зробимо все можливе. Ну да, зробили. І все, і після цього все. Друзі, я, чесно кажучи, навіть трошечки в шоці. От чесно вам скажу, тому що, ну це фактично публічне визнання в тому, що саме він вчинив акт зриву спецоперації. Виходить, там не Єрмак дав вказівку, хоча про це нібито говорив голова ГУРМУ Бурба на засіданні, яке Мар'яна Безугла, депутатка від «Слуг народу» і керівниця відповідної слідчої комісії, в Верховній Раді відкладала як могла і засекречувала. Але тут виходить Зеленський і своїми устами просто напряму видає ось це. І, чесно кажучи, я просто навіть не розумію, з якою метою він це зробив. Тому що, фактично, повторюся, це пряме зізнання в публічній зраді. І, значить, все-таки виходить, дійсно, все, про що ми тут говоримо, рік, це правда, так дійсно і було. Мені дуже цікаво, чи цю заяву шановна пані Безугла доєднає до тимчасової слідчої комісії, чи й надалі буде розповідати про те, як злобний цензор Юрій Бутусов, там ми з Мариною, Данилюк Єрмолаєвець, значить, злі ублюдки, які, значить, просто лють бруд на світлий
на це такий облік Володимира Олександровича. Але от таке дуже цікаве зізнання ми отримали. Йдемо далі. Фактично, ще одну дуже заяву, таку дуже, я би сказав, дивну зробив Володимир Зеленський, де він заявив, що він фактично вважає, що надання Раді національних безпеки і оборони недокументованих для неї функцій аж до прямого фактично залякування громадян і застосування каральних заходів без рішення суду, так от Зеленський вважає це великим досягненням. Знову ж таки, цитую його заяву. Щодо РНБО, це що, був реальний орган? Він працював до мене, були якісь рішення, та всі казали, що це кладовище. Немає куди дівати міністрів, не можна їх просто звільнити, треба їх туди відправляти. Була реальна Рада національної безпеки та оборони, яка приймала серйозні рішення. Була початок війни, серйозна санкційна політика, не віддати Крим, відправити туди війська. Що робили РНБО, коли у нас забирали наші території? Нуль, не один бал, нуль. І тут запрацював орган і виглядає достатньо потужним органом, і так виглядає, що начебто, а що вони собі дозволяють? На місце ставимо зрадників держави. Неправильно це? Немає питань, буде після мене по-іншому. Важливо, що в нас з'явилося РНБО. Цей орган запрацював потужно, різні фінансові групи, олігархи, державні зрадники бояться. Щодня кожен відчуває тиск, і люди оцінили це суспільство, повірило, якщо ти зрадник, ми будемо знати, де твоє місце. Ну, я просто ще раз повторюю, що, в принципі, по дуже багатьох справах розгляд в суді, в Верховному, наприклад, ще тільки попереду. І, на жаль, ми маємо розуміти, що дуже багато рішень, які приймало РНБО, навіть, на жаль, щодо каналів Медведчука, яке я особисто все ж таки підтримую, тим не менше, може бути оскаржене, оскільки РНБО не є тим органом, яке зможе це робити. Те, що Зеленський, повторюся, вчинив такий, знаєте, серіал РНБО-шоу, який, щоправда, наприклад, якщо ми говоримо про контрабандистів, обнальчиків, там, крадіїв і так далі, він абсолютно не діє. Насправді. Це, звісно, прекрасно, і може для його там шлункової аудиторії це і діє, але по факту, насправді, це абсолютно неконституційний спосіб вирішення питань. І те, що Зеленський публічно заявляє про те, що він це робить, ну це, в принципі, тягне на справу. Далі, друзі, ще одна дуже цікава заява, це, звичайно, щодо Разумкова, де Зеленський напряму заявив, що він фактично є головним ініціатором того, щоб зняти Разумкова, причому не через те, що Разумков, наприклад, не виконує свої функції, не через те, що він робить щось незаконне, ні. Напряму було сказано, що просто Разумков не хоче впроваджувати те, що хоче Зеленський. Тому, відповідно, його треба поміняти. Мовляв, от як приводять наші колеги спілкування з одним з народних депутатів від «Слуги народу», таким собі паном Моканом, який прямо запитав, а скажіть, коли ви виганяли Дубінського під таким тиском, до речі, США, до останнього не хотіли виганяти, але навіть йому дали півгодини спілкування на фракції особисто Зеленським, щоб він пояснив свою позицію. Разумкова в Трускавець навіть ніхто не запросив. От. Ну, на що Зеленський відповів в такому смислі, що ви тут всі стали депутатами завдяки мені, і взагалі Разумков надто багато трендів, а тепер буду говорити я. От. Ну, за великим рахунком, те, що от, власне, відбувається зараз Разумковим, це ну, просто прямо тягне на свідоме повалення конституційного парламентського президентського ладу і порушення системи трьох незалежних гілок влади через пряме управління президента законодавчою гілкою. А Зеленський прямо про це прямо заявив. Купу заяв зробив, які можна спокійно долучати до матеріалів якоїсь справи і подавати на нього до суду. Причому, ну, я вже мовчу про те, що РНБО має бути доєднане по ситі до цієї всієї історії. І те, що там Зеленський, наприклад, заявляв після цього, що та ні-ні-ні, я не хочу собі більше влади, я не вибудовую ніяку там президентську республіку, це все, звичайно, звучить максимально абсурдно, враховуючи оці його заяви. Тобто, фактично, ну і взагалі, треба сказати, що Зеленський виглядав досить знервовано, м'яко кажучи, під час цієї, історії. От. І дуже дивні заяви, повторюся, які просто, знаєте, забивають цвіхи в майбутню домовину Зеленського. От. Але все стало більш-менш зрозуміло, і знервованість президента стала зрозуміла тоді, коли ввечері вийшло розслідування міжнародного консорціуму розслідувачів, яке так зване, має назву так називаємо Pandora Papers. В Україні, наприклад, його опублікувала розслідувальна група Слідство Інфо, а взагалі-то це вийшло в більше ніж 150 різних ЗМІ в різних країнах світу. От. І мало того, презентацію цієї стрічки ще намагалися зірвати в Києві. Причому дуже дивна історія, коли в Малій опері, ну я таке переміщення в Києві, мало відбутися презентація цієї стрічки в неділю ж ввечері. Майже одночасно, до речі, з тією прислухою, коли виліз Зеленський, де він наробив отих от заяв. От. І цю презентацію намагалися зірвати. Якийсь дзвінок незрозумілих людей, ніби СБУ позвонило в Київську міську державну адміністрацію, то сказали відмінити, але потім під суспільним тиском все-таки фільм показали. Максимальний ідіотизм в час інтернету намагатися заборонити показ, це, чесно кажучи, нагадує часи Кучми, наприклад, а не сучасності, але менше з тим.
Це вже не так важливо. Важливо, що в цьому Pandora Papers, власне, міститься, друзі. А це, насправді, досить вибухонебезпечна інформація. Отже, за даними міжнародних розслідувачів, повторюся, це вже не українські ЗМІ випустили цю інформацію. Це інформація, яка вийшла, наприклад, на передовиці дуже популярного і авторитетного, наприклад, видання The Guardian і купи інших ЗМІ по світу. Так от, за даними Pandora Papers, понад 10 українців приховують свої активи у Великій Британії. От. І завдяки от, власне, цьому розслідуванню вдалося ідентифікувати щонайменше 681 раніше анонімних власників елітної нерухомості у Великій Британії. У цьому списку щонайменше 10 українців, які приховують власність через офшорні компанії, зареєстровані в таких юрисдикціях, як Беліз і Британські Віргінські острови, які, до речі, не розкривають остаточних кінцевих власників бізнесу. Так от, як з'ясували журналісти, оце, друзі, найцікавіше, хоча, в принципі, якщо чесно, ця інформація була давно відома, але, знаєте, одна справа, коли її говорять, наприклад, там депутат Володимир Ар'єв від тоді БПП, зараз Європейської солідарності, то воно сприймалося, знаєте, як... Ну, типа, конкуренти накидають. Але тепер, як виявляється, все-таки це було правдою. Так от, під час переходу, друзі, в 2012 році студії «Квартал 95» на телеканал українського олігарха Ігоря Коломойського з телеканалу «Інтер» Фірта Шальовочкіна, де працював раніше товариш Зеленський. Так от, у 2012 році тоді ще успішний шоумен Володимир Зеленський і його найближче оточення створили мережу офшорних компаній, яка і до сьогоднішнього дня володіє елітною нерухомістю квартирами в Лондоні на мільйони доларів. Через мережу, пов'язаних з президентом офшорних компаній, двоє близьких соратників Зеленського стали власниками цієї власної елітної нерухомості. А знаєте, про кого йде мова, друзі? Звичайно ж, про першого помічника президента Сергія Шефіра, так-так, того самого, якого нещодавно намагалися підстрелити. Та мова йде про колишнього бізнес-партнера Зеленського, сценариста, режисера фільмів і серіалів студії «Квартал 95» Андрія Яковлєва. Так от, друзі, офшорні компанії використовувалися для придбання партнерами Зеленського трьох квартир у Лондоні у 2014-2016 роках. Отже, Сергій Шефір купив дві квартири за 3,8 мільйона фунтів стерлінгів. Це 5,8 мільйона доларів. Ну, а Андрій Яковлєв купив квартиру приблизно за 1,5 мільйона фунтів. Це 2,3 мільйона доларів. За декілька, друзі, хвилин пішки від будівлі парламенту в районі Бейкер-стріт. Ну, там, де нібито жив Шерлок Холмс, як ви пам'ятаєте. І це ще не все. Через офшорну фірму також вони всі купили в кредит елітну квартиру донька екс-глави АП Бориса Ложкіна Анастасія. Ну, це так, до питання, щоб тут не думали, що ми мочимо тільки Зеленського. Як бачите, там багато у кого ручки є. А тепер далі йдемо. 16 червня 2014 року, на шостий день після призначення Ложкіна главою адміністрації президента Петра Порошенка, його дочка купила в кредит елітну нерухомість у престижному районі Лондона за майже 4,6 мільйона доларів. А от. Кошти на нерухомість дівчині зайняла віргінська Future Definite Holdings Limited, компанія її власного батька. От. А тепер йдемо далі. Там ще є прізвища там, Геннадія Боголюбова, Олександра Ярославського, є прізвища Сергія Ківалова, наприклад, да, на дочку якого записано відразу 5 об'єктів нерухомості і так далі. Але нас з вами, друзі, в першу чергу цікавить навіть уже не ця історія. Найцікавіше, друзі, ще, що міститься в цьому Pandora Papers, інформація з приводу Зеленського. Це, напевно, найбільш вибухова історія, тому що, в принципі, сам факт купівлі квартир, ну, Зеленський може завжди сказати, слухайте, ну я багата людина, я можу собі дозволити. Окей, може і так, друзі. Але тут, друзі, є ще одна найбільш вибухонебезпечна інформація. Адже мова йде про те, що нібито Володимир Зеленський і його одна з компаній, яка стояла, так би мовити, в центрі схеми, в 2019 році брала участь, я повторюся, компанія, яка зареєстрована в тому числі і на Зеленського, так от, де він є одним з бенефіціарів, брала напряму участь у виведенні в офшори 40 мільйонів доларів, які, як би ви думаєте, хто переводив на їх рахунки? Структури Ігоря Коломойського. Тобто, пам'ятаєте, вже багато разів йшла інформація про те, що структури, дотичні до кварталу 95 Володимира Зеленського, нібито допомагали олігарху Ігорю Коломойському виводити з України кошти, які в тому числі були поцуплені на Приватбанку. І от мова йде, друзі, що саме такі це і сталося. Причому, повторюся, про це пише той же The Guardian за даними міжнародного розслідування, друзі. Ну, чи як вам сказати, пряма дотичність до відмивання міжнародних схем з відмивання грошей людиною, це про Коломойського, яка знаходиться, по суті, під юрисдикцією розслідуванням зараз Америки і Британії, це
гігантський міжнародний скандал. Звичайно, вся ця історія була оформлена нібито як там. Я просто зараз не хочу там всі ці жорсткі там подробиці влазити, мені треба схему вам пояснити. Ви, власне, зможете, якщо вам цікаво, зайти чи на Guardian, чи на Слідство Інфо і прочитати всі подробиці. Але тут цікавить, власне, що буде далі, друзі. Так от, мова йде про те, що ця інформація, яка раніше просто циркулювала в Україні, в принципі, не скажу, що це розслідування зараз, яке опубліковано, воно містить якусь супернову інформацію. В принципі, всі, хто хоч трошки цікавиться політикою, про це чули, про це говорилося ще під час виборчої кампанії 2019 року, але просто тоді це сприймалося як брудні накиди конкурентів і, мовляв, та хто там в Україні що знає. А от тепер, друзі, мова йде про те, що ця інформація, по-перше, по суті підтверджена, а по-друге, вона опублікована в великій кількості авторитетних міжнародних ЗМІ. Мало того, я вам хочу сказати, що от якщо ви зайдете на Guardian, побачите обкладинку, грубо кажучи, до цього матеріалу, то хлібальничок Зеленського з самої гори, знаєте, в такому колажі з тих, хто фігурує в цьому розслідуванні. Так от, друзі, в чому тут насправді найбільша проблема во всій цій історії? Ну, по-перше, як ви розумієте, довести, що це конкретно відмивання саме тих коштів, які виводилися саме Ігорем Коломойським, а не, наприклад, оплата послуг студії «Квартал 95», буде, яку вони просто вивели в офшори. Тобто, з точки зору кримінального якогось злочину, довести буде досить складно. Якби було це просто, то Коломойський би вже сидів у в'язниці, як ви розумієте. Та і я не думаю, що в «Кварталі 95» сидять такі ідіоти в плані бухгалтерії, щоб там так легко було довести, о, це чорні бабки, все, давайте його тут на цугундар відправимо. Ні, так легко, на жаль, не буде. Так само елітна нерухомість у Лондоні не є абсолютно якоюсь, як би сказати, злочинною історією. Чому? Тому що купувалася ця злочинність в той момент, коли Зеленський ще не був президентом, а ну, успішність фінансова компанії «Квартал 95», думаю, ні в кого не викликає жодних питань, друзі. Тут питання в іншому. Питання в тому, що тепер прізвище президента України знову засвітилося в руслі можливих міжнародних корупційних схем. Причому треба розуміти, що на даному етапі це все ще й поєднується з справою Вагнергейту. Тим більше враховуючи, що Зеленський напряму сам зізнався в тому, що він дзвонив Лукашенку, він повідомив про зрив, по суті, він повідомив Лукашенку про цих людей, тобто він, по суті, зірвав операцію. І хоч він там і заявляв, що зради нема, але його слова цю зраду напряму й доводять. І от тепер, друзі, це говорить про те, що фактично ми маємо ситуацію, де Зеленський тепер фігурує в нас в двох, вже в міжнародному масштабі, великих скандалах. Фінансово-корупційному і безпековому. Взагалі-то в розвинених демократіях іноді для відставки високопосадовців вистачає набагато менше приводів, ніж тут. Можна, правда, не сумніватися, що Зеленський в ніяку відставку, звичайно, не піде. І в історію з імпічментом, друзі, я не вірю, оскільки, звичайно, можна, звісно, сказати, клас, от час Разумков, якого збираються відставити, піде в атаку, і от прямо от сьогодні, там, не знаю, на Погоджувальній раді, чи де почне збирати підписні листи за імпічмент Зеленського. Я в це не вірю, друзі. Зеленський цього безумовно не зробить. Проблема тут найбільше в іншому. Проблема в тому, що Україна тепер виглядає для всього світу як країна, де при владі команда, яка відмиває бабки олігарха. Які кредити, які реструктуризації міжнародного боргу, яка фінансова допомога, яка взагалі розмова може йти з подібною країною. От чому проблема, друзі. Тобто це така собі удавка, яку навіть якщо з точки зору криміналу буде довести досить складно, але вона буде висіти. І насправді це дуже серйозний удар по будь-яким спробам Зеленського там пижитись і розповідати, чого нас не пускають в НАТО. От тому тебе не пускають в НАТО, не Україну, тебе. Ну і звичайно, що перекрити резонанс від цієї справи там якимись зізнаннями, такими дурними заявами у Зеленського не вийде. Я розумію, що ця команда діє завжди за принципом, треба щось гавкнути таке, щоб перебити, що насправді про тебе скажуть. Я так підозрюю, що цей його нервовий вихід вчора на прес-конференцію в Ріксусі і заяви, які мали би перебити оце розслідування, вони мали якраз на меті саме перебити його. Але, звичайно, не вийде, тому що, повторюся, це не вже не українські навіть ЗМІ, які повідомляють. Це тепер, на жаль, мова йде про всі міжнародні серйозні організації. Ну і тепер давайте про, власне, український рахунок. Ну, звичайно, абсолютно очевидно, що стало ясно те, що було ясно, в принципі, всім, що Зеленський ніякий там не лабородька, він звичайний собі шоумен, який звик заробляти гроші на олігархах, і, ну, як звичайний стандартний український такий собі бізнесмен виводить бабки на офшори, для того, щоб не платити податки в Україні. Чи є це, знову ж таки, кримінальним злочином? На жаль, ні. І ті, хто сподівається, що після виходу цього розслідування
переслідування Зеленського в Воронке повезуть в тюрячку? Ні, не повезуть. Найближчим часом це точно не станеться. Це абсолютно очевидно. Тут питання в іншому. Наскільки це вплине в електоральному смислі на його виборців? Оце важливе питання, друзі, тому що, я повторюся, Зеленським залишається його шлунковий електорат, тобто люди, які, в принципі, за нього колись голосували, тому що він же хороший парень, і от ці всі отак уже достали, ці суки, а от зараз прийде Зеленський і все порішає. Можна не сумніватися, що сьогодні в офісі президента була безсонна ніч. Андрюша Єрмак за своїм звичаєм обзвонював всіх власників телеканалів, може навіть і редакторів, просив не ставити по максимуму інформацію або подавати в правильному смислі про власне цей Pandora Papers. Але можна не сумніватися в тому, що в певному смислі ця інформація все одно буде доведена до більшості людей. Все-таки ми живемо, слава Богу, вже вік інтернету, де не сховаєшся за тим, що там один якийсь олігархічний канал щось не показав, або той сказав щось не так. Насправді, я, друзі, не хочу виглядати песимістом, але я б не переоцінював все одно вплив цієї історії. Тому що, повторюся, з кримінальної точки зору, на жаль, нічого там Зеленський прям таки не порушив, а історію про Коломойського ще треба довести. Він буде просто нам навіть що казати, що все рінь чого казати не буде. Але його там гавкаючі собачки, типу там всяких Арістовичей і Подаляков, будуть говорити, що так, а що таке? Це просто була оплата за квартал 95, фільми знімати це дорого. Але можна не сумніватися, що в якому смислі це дуже серйозний електоральний удар. Звичайно, цю історію буде розігрувати опозиція по всі абсолютно боки парламенту і в парламенті теж. А головне, це ставить хрест на тому, щоб Зеленський завоював знову нам, як він намагався, патріотичну аудиторію, мовляв, от Порошенко не зміг, а я зможу. Ні. Якраз аудиторія патріотична українська дуже добре цю історію скоро дізнається. А для Зеленського, в принципі, вся історія закінчується на тому моменті, коли в нього перестають вірити як молодого реформатора з найкращими прагненнями, розумієте? Тобто певний час він ще тепер після цієї історії, звісно, буде зберігати свій електорат. Але сам факт того, що його звинуватили в особистій участі, в незаконних фінансових схемах саме тих олігархів, на яких він намагається більш за все піаритись, і закон, типу, проти яких він, типу, так, з такими криками зараз просуває, через які формально він навіть усуває Разумкова, це вбиває всю, знаєте, таку моральну основу, фундамент, на якому стоїть Зеленський. І я вам хочу сказати, от ця історія нинішня, на мій погляд, і є тим чорним таким, знаєте, лебедем, чорною лебідкою, яка насправді може збільшити ймовірність от тих самих доцоркових виборів, про які я вам казав. Мало того, я впевнений, тепер у Зеленського ще більше будуть зацікавлені якомога раніше піти на ці вибори, для того, щоб хоч якийсь був шанс реально на переобрання. Тому що тепер, як ви розумієте, цей скандал, він є дуже-дуже довгограючим, тобто вони можуть перебити медійно перші якісь там його прояви, але він буде йти далі і далі і далі. І тепер кожного разу, коли буде говоритися прізвище Зеленський, буде спливати, як там, як так само, як це було з Порошенком свого часу, буде спливати його Липецька фабрика, будуть спливати його Мальдіви, будуть спливати його офшори. А тепер до Зеленського будуть так само казати, що він барига, який ховає свої бабки на Заході. І хай в офшорах на Заході. І хай би там як, я повторюся, я чесно скажу, я дуже скептично налаштований до того, що тут будуть якісь серйозні юридичні наслідки, але моральна основа його президентства тепер фактично так само підбита. І знаєте, якщо мова йде про, наприклад, того ж Петра Олексійовича, публікація про нього подібної інформації, вона, в принципі, для дуже багатьох людей, навіть які його прихильниками, не була такою великою проблемою, тому що, ну так він же олігарх давно, це зрозуміло, він там такий старий політик. Але ж Зеленський, ти ж типу хлопець простий, ти ж такий антиолігарх, а виявляється, ти такий само, як вони. І оця думка, насправді, і оцей медійний ефект буде дуже вбивчим для Зеленського. Хай він не спрацює прямо от зараз, на цьому тижні чи наступному, але це, знаєте, як іржа, яка вже потрапила в цю трубу, так би мовити, на якій тримається вся конструкція Зеленського, і ця іржа доїть цю трубу до того моменту, поки вона не обрушиться. Тому дійсно, як ви бачите, як я вас і попереджав, друзі, що от буквально ця осінь стане дуже жорсткою для Зеленського, і воно так і відбувається, тому що ну неможливо постійно тримати всю конструкцію на брехні, на ілюзії, на якихось відосиках, на імітації, а не реальних діях. А саме цим і займався Зеленський. Ну от тепер все поступово і починає сипатися, і всі шила з усіх мішків починають випадати. Ну і той факт, що Зеленський був пов'язаний з Коломойським дуже серйозно і продовжує бути з ним пов'язаний. Це тепер абсолютно очевидний факт для всіх. Тому, друзі, повторюся, брудні офшори Зеленського тепер стануть тим смертоносним вірусом, який поступово,
Може швидко, може трошки довше, але обов'язково вб'є будь-які політичні перспективи Зеленського. От так я поки що бачу цю ситуацію. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Нагадаю, мене звати Богдан Буткевич. Це був проект «Без цензури» на порталі Цензор.нет. Не забудьте підписатися на наш канал, залишити свій коментар. Обов'язково полайкайте це відео, розширте його у своїх соціальних мережах. І нагадую, що якщо вам подобається наші пояснення, наша аналітика, то, будь ласка, ми дуже хочемо досягти і розширити нашу мережу розумних активних українців, інфлюенсерів, хоча б до 200 тисяч в цьому році. Будемо дуже пишатися тим, якщо ви долучитесь до цього клубу. Будьте з нами.